концерт після виснажливого конкурсу у Києві нагородили переможців третього міжнародного фестивалю класичного танцю «Гран-прі Київ-2017». Конкурс росте, весь мир нашим конкурсом интересуется. Я это делаю, чтобы именно в Києві була, щоб Київ був балетним центром мира. Цього разу в конкурсі взяли участь 56 дітей з 10 країн світу – від 15 до 18 років. Масаакі Гото приїхав з Японії, виступив добре, і за це йому дали можливість навчатися у Норвегії. Змагатися було складно, в інших конкурсантів був високий рівень, але тепер завдяки конкурсу мій рівень теж став трохи вищий. Ми гордимося тим, що вже в третій рік наші дівчатки і юноші становляться найкращими в балетних постановках. І справді, серед 10 призерів – п'ятеро українці. Гран-прі дісталося вихованиці Київського хореографічного училища Олександрі Панченко. Перемогу їй принесла варіація «Медори» з балету «Корсар». Конкуренты были очень сильные, особенно иностранцы. Они просто, ну, мы на них смотрим, восхищаемся. Переможці минулих конкурсів уже працюють у Німеччині, Голландії, Франції та грають спектаклі у Національній опері України. Можна знайти хороших мальчиків і дівчаток, дарування, які дійсно будуть украшенням сцен. А поки на призерів чекає навчання у престижних балетних школах по всьому світу.